Идите вы. А якщо вона зараз до нас прибіжить і буде гавкати на нас? Ні, Даня, ми далі не йдемо. Я прямо так. Привіт-привіт! Я Світлана, це мій канал «Давай пов'яжемо». І тут ми з вами надихаємось тими роботами, які я в'яжу, говоримо про в'язання, а також є корисності у мене на каналі, тож переходьте в... Я завжди забуваю, як називається цей розділ. Там, де папочки... Списки відтворення. Ось. Заходьте в списки відтворення, там є окрема папка корисності, і там ви зможете знайти корисні відео від мене. Мене не було давно, здається, 2 тижні я нічого не знімала. Зараз це відео мені дається не так легко, як би хотілося, але я потрошку почала зносити ті речі, ці покупки, подарунки, щось ще, щоб я хотіла вам показати. Зрозуміла, що є що показати. Я дуже мало в'язала, але відбувалися якісь події в моєму такому в'язальному хобі, і я хочу ними з вами поділитися. Я думаю, що перейдемо в формат руки в кадрі, так буде більш наглядно, так, і простіше і мені знімати, і вам буде краще видно. Отже, переходимо на стіл. У мене наразі тут на столі яскраве сонечко, я сподіваюся, що воно не завадить мені показати те, що я хочу показати. І почати хочу я з готових робіт. Мені здається, цю пару шкарпеток я вам не показувала в готовому вигляді, показувала лише в процесах. Це пара для військових. В'язала я її частково з залишків пряжі шкарпеткової і частково ось тут на стопі я додавала вже новий моточок, який у мене залишився і піде вже в наступну пару. Ось така цікава пара, мені вона дуже подобається, до речі, класне поєднання кольорів вийшло. І для в'язання цієї пари я використовувала пряжу Alize. Напевно, це все Superwash. Така звичайна, не Artisan, а Superwash. Тут зелененька, сіренька і тут бежева. І ось тут я використовувала ще залишки ось такого темно-сірого. І це, напевно, Lady Yarn. І вийшли ось такі смужечки. Можна поділити шкарпетку на ліву та праву. Також, бачите, у мене тут ще є підмот, темненька ниточка. Це штопка, яку мені дарувала глядачка. Дякую, мені ще вистачить точно на одну пару цієї штопки. Я вже її додавала в підмот до іншої пари. У мене не поховані ще хвостики, і тут я доєднувала ось додаткові ниточки, бачите, і у мене тут така весела картинка. І, до речі, мене просили, я коли говорила про те, що буду в'язати шкарпетки для військових, мені Оксанка, я Оксанці буду відправляти, сказала, щоб лише не було вузликів на стопі. Я хочу сказати, що в моїх шкарпетках взагалі немає вузликів, і, в принципі, на будь-якому виробі у мене немає вузликів, я вузлики не в'яжу. Я приєдную ниточку ось так. Тут я просто або так з'єдную тоненьким вузликом, так, ну це не вузлик, це просто я з'єдную нитки між собою, а потім я ці хвости ось так розвожу в різні сторони. На каналі у мене є відео про те, як я ховаю хвостики, і вузлики я там не зав'язую. Я знаю, що дівчатка просто в будь-якому місці з'єднують вузликами, обрізають і так в'яжуть далі. Я такого не роблю, тобто у мене тут не відчувається ось це місце з'єднання взагалі.
Ось так воно і буде. Просто я ці хвостики розведу в різні сторони. Немає тут вузликів, навіть якщо на стопі я доєдную ниточку, нічого тут відчуватися не буде. І також, коли тут я ховаю на носочку, також немає тут ніяких ні вузликів, ні дірочок, нічого такого немає. Ось є одна така пара для військових, відкладаю її сюди. І зараз, поки готувалася до відео, я знайшла ще одну готову пару. Вона у мене лежить в торбинці, тому що я її дов'язувала, напевно, коли ми на дачу їздили. Я ще не сказала, для в'язання цієї пари я використовувала спиці 2,5 тріо і використовувала опис Ірини Бароян на шкарпетки рюш. Це розмір десь 42-43, десь так, можливо 41-43, ось так. Вони добре тягнуться тут, вони виглядають вузькими, але за рахунок резинки вони тут добре розтягуються. Ось. Можливо, не на таку широку, прям широку ногу, але на більш-менш таку стандартну чоловічу ногу вони будуть гарні. Так, і ще одна пара шкарпеток по тому самому опису від Ірини Бароян, це вже розмір десь 36-37, я, до речі, не пробувала їх натягти на свою ногу. І це таке невеличке замовлення від сестри, це я в'язала племіннику шкарпетки, і сюди в це ж замовлення я буду ще дов'язувати. Ну, таке замовлення-подарунок. Ще буду дов'язувати інші шкарпетки, по ходу діла буду вам показувати. Тут у мене пряжа, яка у мене пряжа? Ось у мене є моток. Це вже Artisan, бачу по етикетці. Ось такий Artisan, колір 11. Це таке зелене яблуко, гарний дуже колір. Вузликів в моточку в мене не було. Я одразу розмотувала на два ось такі кругляшки, на два ось такі моточки, і в'язала паралельно цю пару. Взагалі мені здається, що я не показувала вам цю пару. Взагалі ніяке відео я не знімала. Отже, є ще одна така готова пара. І я говорила про те, що зараз вам говорила про те, що сюди я в цей подарунок замовлення я буду в'язати ще шкарпетки, а чогось у мене тут не всі спеці. Боже, тут на середині взагалі я закінчила. Ну, ось так. Це стінка п'ятки, одна, стінка п'ятки ось друга, і це будуть балетки. Балетки будуть сестрі, ось сюди ж в цей такий імпровізований набір. Балетки в'яжу я по опису, знову ж таки, Ірини Бароян. Зараз я знайду етикетку. До речі, ці описи можна у Ірини купити, універсальні абсолютно. Ось такі мають бути балетки, я собі такі в'язала, я їх ношу зараз дуже активно, мені подобається, на нозі прекрасно сидять, і ось по квартирі зараз ходити, коли холодна підлога, дуже зручно. Тут буде розмір такий величенький, десь 39-40, мені здається, якщо я нічого не плутаю. Ось я тільки розпочала. Хоча розпочала це ще на минулих вихідних, мені здається, але зовсім не просунула цей процес. Так, я забула вам сказати за ниточку. Ось ця така риженька, помаранчева, я не знаю, теракот, напевно. Ось Alize Artisan, і колір це 433. Мені таку ниточку дарували дівчатка, і ще окремо я таку ниточку купувала, коли замовляла шкарпеткову нитку. Ну, і для військових, і на подарунок я також купувала собі такий моточок. Отже, це готові роботи і процес номер 1. Ви знаєте, поки я перейду до наступного процесу, я хочу вам показати ось такий подарунок і поповнення в моїй пряжній колекції чудовим моточком ниточки. Ми минулого тижня ми зустрічалися з Надією, у неї є канал
Lolina Decor Elements. Ось, дивіться, яка наліпка тут є. І, звичайно ж, ми обмінялися з нею подарунками. Це так цікаво вийшло, ми вже в процесі розмови, ми зрозуміли, що, по-перше, у нас подарунки, наші моточки, якими ми обмінялися, вони в однаковій тональності, в кольоровій, і також подивилися на свій одяг, і одяг у нас в таких же тонах був, як і ці моточки, і упакування, все. Тобто ми на якісь одні такі були зелено, це який колір? Фіолетовий, напевно? Ну не фіолетовий, не знаю, як це називається колір, ось таких малиновий, не малиновий, рожевий, нехай буде рожевий. В зелено-рожевих тонах ми з нею були і одягнені, і обмінялися такими подаруночками з нею. Так, мені дісталось ось таке дуже пахуче мило, воно пахне неймовірно. Це по-перше. По-друге, подивіться, яке упакування. Я сказала Надійці, що попереднє мило, яке вона мені подарувала, це просто нюхати, воно дуже класно пахне, але я вже його використовую. А це мало того, що нюхати, та ще й просто любуватися на ось це упакування. Це з Англії привезла Надія, і я так розумію, що це якісь їх внутрішні компанії, які виробляють саме на внутрішній ринок. Тут написано, що зроблено в Англії. Подивіться, яке чудове упакування. Це вже не для прання, а це вже для рук і для тіла. І у мене є ось таке чудове мило. І також ось такий крем. Я люблю, насправді, ось таке упакування, ніби це зубна паста, так, такого старого формату. І також це крем для рук, який ось на внутрішній ринок Англії розрахований. Ось така чудова в мене є. Чудовий є подарунок. Я його ще не відкривала, до речі. Ну, хай буде поки що закритий. Ось такий у мене є кремчик. Ну і, звичайно ж, родзинкою цього подарунку це чудовий моточок нитки. Подивіться, який він. Я знаю, що ви уважні в мене, і ви бачили, що я купувала собі моточок нитки Опал. Я, до речі, нічого з нього ще не зв'язала, він просто лежить, я на нього любуюсь. І Надія мені подарувала ще один моточок, і з цього треба обов'язково мені в'язати. І вже прямо зараз мені дуже хочеться. Я обожнюю ось такі різнокольорові моточки, просто в'яжеш лицевою гладдю шкарпетки, і в тебе виходить все просто неймовірно гарно. І ось такий у мене є чудовий моток. Дякую тобі, Надія. Ну, по-перше, дякую за чудову компанію. Ми недовго з Надією були, зустрічалися так недовго по часу, але прекрасно провели час. Я не знаю, як Надія, а я прекрасно провела час. І відпочила від домашніх справ, відпочила від дітей і з прекрасною людиною поспілкувалась. Дякую тобі щиро, і скоро будуть шкарпетки з цього моточку. Я залишу в куточку цей подарунок для того, щоб кадр не був пустим. А зараз хочу вам показати такий проєкт. Це 2 в 1, тому що я по одній схемі, можна так сказати, ну, напевно, по одній схемі в'язання в'яжу паралельно 2, це не кардигани, бо кардиган це довгий, а це жакети, скоріш за все. В'яжу 2 жакети, я вам показувала вже ці процеси, і багато хто з вас здогадався, що ось ця мініатюрка, це насправді мініатюрка, це тестова версія по моєму опису на ось цей кардиган. Я в'яжу кардиган з японським плечем, і ви просили у мене зробити опис. Дівчатам подобаються мої пояснення, мої описи, і я над ним працюю. Ось тут я пробувала, тестувала, ось тут я саджала горловинку. До речі, на тестовій моделі у мене вийшло посадити горловинку краще, ніж на ось цьому оригіналі, але в описі я вже врахувала ці всі моменти, і в описі краще, ну, ось цей другий варіант горловини. Так, ну, напевно, так, плече і горловини. Отже, тут залишились мені рукави, планка повністю вив'язана, залишилися рукави.
Рукави, до речі, описані вже в описі, залишилось лише їх тільки тут зв'язати. Використовую я тут ниточку, це акрилова ниточка з подарунку. Ось така Lanoso Bonito, у мене один моточок, і я думаю, що це прекрасний варіант вив'язувати ось на такі мініатюрки. І цю мініатюрку, скоріш за все, можна одягти і на малюсіньку дитинку. Я думаю, я вже забула, як дітки виглядають в такому віці немовляти, так, щойно народженими. Я думаю, що якраз на якусь дитинку можна це одягти. І тут акрил, тобто у дітей не буде алергії на вовну, як зазвичай буває. Такі акрилові речі діткам в'яжуть або бавовняні, або акрилові. Ось такий у мене процес номер 1 є. І другий більший процес номер 2. Це вже мій жакет, який я в'яжу з ось такої твідової нитки. Мені здається, так, тут ось є етикетка, і я знаходила, тобто це правильно етикетка, по картинці відповідає ось те, що я бачу очима, і те, що тут написано. Це артикул Кондор, Natural Fantasy. Ну і що ще там написано? Я сподіваюся, що вам видно. Давайте ось так ближче вам сфокусую. Хто захоче знайти, це така твідова ниточка. Вона, знаєте, ось в моточку вона не колюча, в бобінці, так, вона не колюча. А ось в полотні, здається, теж не колюча, вона трошки суховата, але коли одягаю на тіло, я відчуваю ось цю таку приємну колючість. Вона не те, що так одягнув, знаєте, і хочеться стягнути себе. Ні, тут приємна колючість, і сюди в підмот нитка достатньо тоненька, щоб не в'язати її в дві нитки. Бачите, достатньо тоненька. Я додаю ось таку мохнату нитку. Ось таку мохнату. Так, у мене тут також є етикетка. Це ось така Baby Alpaca Merinos PA. Кол Лілі. Це, напевно, колір 1500 метрів на 100 грамів. У мене, я не важила, дівчатка, не важила взагалі нічого. Я не знаю, скільки у мене було цього, скільки у мене було цього. Ну, ось так. Жакет я вже зважу, коли він буде готовий. Тут не без перев'язів, звичайно ж. Рукав я ось тільки встигла перев'язати, тому що я його повністю зв'язала, повністю розпустила. Також там щось ще розпускала, я вже не пам'ятаю. І ось зараз ви можете побачити, чи не можете побачити, бо я вам не показала. Ось те, про що я говорила, тут у мене невеличка помилка, і у мене ось так задирається перед. На тілі це виглядає норм, окей, але я це вже врахувала в описі і буду ще в'язати кардиган по цьому ж опису, і сподіваюся, що все-таки я там виправила правильно все. Так, ось така планка, тут плече японське, так, починала я в'язати від горловинки, добирала тут плечики петлями, так, і потім в'язала пілочки, об'єднувала далі в коло, в'язала тіло і зараз в'яжу рукав. І я вже поспускала петлі. Так, тут я в'язала спицями 4,5 все, основне полотно, планки, резинки. Ой, це записано у мене, здається, на 3,5, напевно, я в'язала. Дуже легка виходить, цей жакет виходить дуже легкий, тому що таке поєднання пряжі, так, воно таке повітряне. Після прання має трошки підсісти, судячи по зразку, хоча хто його знає, можливо, в великому виробі воно так і не підсяде, як би мені хотілося, ну, але це ж я кажу, це пробний у мене варіант, опис пишеться, хто хоче в тестування, в принципі, можна почати, тому що все у мене готове, і навіть рукави дописані, не дописані, а рукави у мене пишуться, крім манжети. І відео на всі фрагменти я вже зняла. Єдине, що ось в цьому варіанті у мене не дуже правильно ось ця посадка плеча, так, і горловини. Я виправляла це вже в описі, єдине що, тестувала лише на ось такій міні-версії. Так, ну це все. Хотіли побачити твідовий мій жакет, але, бачите, немає ще готової роботи.
Я не можу сказати, що тут щось таке дуже важке, але був у мене такий період, попередні 2 тижні, коли мені взагалі не хотілося в'язати. Отже, основний процес це у мене ось цей, і тут рукавчики дов'язати просто на один вечір, але треба сісти і це зробити. Зараз я вам розкажу одну халепу, яка трапилася з моїми спецями. Не можу я щось таке купити, так, щоб в мене не було браку. І також в кінці я вам покажу невеликі покупочки пряжі і покажу ось цю бобінку я купувала, і я вже з неї зв'язала зразок. І ціла коробка у мене нової пряжі. Це вже ми потім з вами подивимось. Так, що ж у мене зі спеціями? Пам'ятаєте, я купувала набір Чиагу, все було прекрасно, я в'язала спеціями, що це в мене тут класи, я його беру зараз в роботу, в основному ці спеції, так, я в'язала спеціями 4,5, я в'язала спеціями 5, я в'язала спеціями 4, і ось дійшов момент, коли я почала в'язати кардиган, і планки я в'язала ще на якомусь кардигані, на маленькому кардигані я в'язала планку. Я взяла спеції 3,5, і відв'язала я вже маленьку планку і розумію, що щось не то. А не то у мене ось тут на кінчику, на одній і на другій спеці є якась зазубринка, заусениця, яка дуже шкрябає. Я не знаю, чи буде вам зараз видно, але спиці вже пошкрябані. Це через те, що ось ця штука шкрябає їх. Такі мілі детальки, так, і дуже складно це побачити. Я знімала відео, де показувала на нігтику, як воно мені шкрябає, там, де наглядно, да, на ногті, на нігті, наглядно це видно. Я звернулася до магазину, який мені продав цей набір, і мені сказали, що замінять ці спеції, ці повертати не треба, тому що це брак виробництва, вони будуть в мене просто лежати, я їх вже навіть окремо поклала, тому що це, по-перше, псує спеції, коли ви в'яжете, так, і псує нерви, тому що воно постійно шкрябає. Отже, ось така халепа в мене трапилась з цим набором, наче мені вже відправили спеції, коли прийдуть, це вже в наступному відео, я вам покажу, чим закінчилася вся ця ситуація. Буває і таке. Я вам хочу сказати, що якщо у вас така ж сама трапилась халепа, і ви десь бачите брак, обов'язково зверніться до продавця. Нехай не продавець, але далі він передасть цю інформацію далі, і вашу проблему, я сподіваюся, що вирішать. В іншому набір прекрасно себе поводить, тросики гарні, з'єднання гарне, з'єднання, до речі, краще, ніж у Knit Pro, воно більш пласке, немає зазубринок. Також я бачила на каналі французьке в'язання, в такому ж наборі у дівчини було також браковані спеції 3,5, але розійшлися, можливо, там якесь напилення було, яке також дряпало, але у мене не розійшлося. Я в'язала на цих спеціях ось планки на міні-версії кардигану, повністю в'язала резинки на великому кардигані і повністю в'язала ось цю довгу планку на великому кардигані і не розійшлося. В кінці планки я вже просто перезняла спиці на Knit Pro і в'язала Knit Pro, тому що тут дуже сильно мені вони шкрябали і дуже дратували. Ось такі справи з набором Чиагу. Далі я показувала вам, мені здається, показувала ось цю бобінку. Напевно, не показувала, дівчатка. Це я показувала її в інстаграмі. У мене дівчата запитували тоді в інстаграмі, чи підійшов цей підмот. Зараз я принесу бобінку твіду. Пам'ятаєте, я купувала твід і хотіла в'язати просто в 2 нитки, але він косив. І я запитувала, ось ця бобінка твіду,
Ось перемотаний бунтик в 2 нитки, засвічує так. І хотіла просто в'язати в 2 нитки, але він сильно косив, я не хотіла ризикувати, я залишила цю справу і шукала підмот. Я на осліп купила ось такий підмот, ось на відео вони ніби і дуже-дуже схожі, да? Між собою. Але в житті вони, цей темніший багато, набагато темніший, а цей більш такий рижий. Дивилася я на це, я поставила перед собою цю бобінку, у мене був зразок зв'язаний в 2 нитки з цієї пряжі. Дивилась я на них, думаю, треба шукати інший підмот, а тоді думаю, я візьму та спробую. І я спробувала. Ой, сонечко. Зараз трошки посуну, щоб того сонечка так сильно не було. Такий прям пересвіт. Сонечко хоче нас зігріти. Я спробувала. Тут 2 нитки твіду і 1 нитка ось такої пряжі. Мені здається, що це не від цієї бобінки етикетка, ось тут написано. Тут якийсь ненатуральний склад, наскільки я пам'ятаю. Я купувала її заради кольору, і тут вона дуже тоненька, тому я не думаю, що вона буде сильно мені тут впливати на сам виріб, на його натуральність. Я перев'язала я зразок, ось так він наразі виглядає. І знаєте, що мені подобається? Пересунула трохи стіл, тому що сильно засвічує. Ось такий у мене вийшов зразок, і мені подобається те, що виходить. Це планується також жакет або кардиган. Я буду дивитися, наскільки мені буде вистачати пряжі. Не планую її залишати, хочу вив'язати в 0. Ось цей твіт. Це підмот, можна його ще кудись додавати, і в шкарпетки в тому числі, тобто ця ниточка буде гарно йти в шкарпетки. А твіт я хочу вив'язати повністю. Хочу в'язати жакет-кардиган, скоріш за все, це також буде японське плече. Не скоріш за все, а буде японське плече, тому що я вже малювала схеми, я вже ж починала це в'язати, ви бачили в попередніх моїх влогах, я починала в'язати, тут я зв'язала зразок і також ще думала, як в'язати планку, і одразу тут пров'язала ще варіант планки. І мені подобається. Трошки я в'язала 1 номером спиць і це. А яким номером спиць я в'язала? Хто мені скаже? Я не знаю. Це давно вже лежить, і я не знаю, яким номером спиць я в'язала. Напевно, також 4,5. Я сподіваюся, що у мене в розрахунках десь це записано. Ой, оце так. Я не люблю, коли щось я почала і закинула, а потім я повертаюся, я нічого не пам'ятаю. Просто нічого. І я не можу згадати, де я то потім записала. Отже, я в'язала основне полотно і планку на одних і тих самих спицях, тому планка трошки ось така розхлябана. Я думаю, що якщо брати менші спиці, то вона буде виглядати більш такою цупкою і гармонійно поєднуватися з основним полотном. І закриття, дивіться, я тут зробила ось таким айкордом. Скоріш за все, на такому жакеті-кардигані ось такий варіант я і збережу. Планую ось такими візерунками тіньовими якимись в'язати весь кардиган. Побачимо, що з цього вийде. Поки що плани ось такі. Дов'язати ось той спочатку кардиган, а потім почати ось цей і як це сказати, Боже, в перервах між цими кардиганами, коли є трошки часу, в'язати ось шкарпетки. І також ще планую пов'язати ще шкарпетки для ЗСУ. Якось я покажу вам, які пари у мене вже готові, але це не в цьому відео вже точно. Я трошки купила нитки. Ця нитка вся однакового артикулу, це бобінки, це пряжа фолько, тут навіть є ось оригінальний конус. Це фолько напівмеринос. Я з такої пряжі вже в'язала, із 100% я в'язала, і з напівмериносу також в'язала, мені ця пряжа сподобалась. Купувала в магазині Хом'яків Світ. Магазин знаходиться в Інстаграм, і, чесно кажучи, дівчата, дуже важко там щось вихопити, тому що, я так розумію, що там виставляються якісь пости,
ти наче пишеш перший коментар, але тобі в Директ відписують, що хтось забрав до вас. Не розумію, як це працює. Але ось це було 2 лоти, я купила 2 лоти, і це були залишки фолько. Вся нитка гарна, без поривів, тобто це не був не ліквід. І тут ще не вся. Просто я те, що влізла у мене в коробку, я склала сюди, а частинку я вже склала в шафу, я не буду вам показувати, там просто інші кольори цієї ж самої нитки. Для чого я брала цю тоненьку нитку? По-перше, я ж шукала підмот до ось цього твіду, так? І бачите, тут коричневі відтінки я брала, в надії, що щось підійде, але не підійшло. І також я брала цю нитку, аби додавати в шкарпетки військовим, як тоненьку ниточку, підмоту, так, щоб мати змогу в'язати на більших спицях, десь на 2,5 або 2,25. Ось так. Тому брала цю ниточку. Вона продавалась лотами, декілька бобінок, приблизно в одних тонах. Я брала лот коричневий і ще такий рожевий, щось таке. Коробка з-під фармасі, тут якраз гарно стають ці бобінки. Давайте покажу, що по відтінках. Я ж кажу, що показувати всі відтінки я не буду. Я не переважувала. У мене тут більше кілограму загальної ваги, але так добре більше кілограму загальної ваги, але всі ось такі невеличкі, бачите, залишки на конусах, на підмот або змотати, зробити такий меланж, цього буде достатньо. Частину я вже навіть перемотала. Були ось такі у мене коричневі відтінки, здається, один лот, і ось цей лот був, чомусь мені так здається, що ось цей рожевий, ось такий коричневий і ось такий червоний, це був ще окремий лот, і до цього там ще є сірий, там є у мене точно перемотаний, і ще якісь бобінки. Ось така пряжа. Магазин рекомендую, ціни там є прям вау, дуже гарні, але треба мати трошки везіння, щоб це купити. Ось мені повезло, я забрала ці 2 лоти. Бачите, в мене лежало воно так все в коробці і забруднилося. Ось так. Я вже пробувала навіть, знаєте, що робити? По загальній вазі багато пряжі, так? Окремо кожного кольору не дуже багато. Я пробувала ось так поєднати і зробити такий меланж з декількох ниток. Тут треба 1500 метрів, мені здається, тут у мене ця нитка. Тобто її треба скільки? Мінімум 6, напевно, 7 складень в'язати. Це треба буду дивитися. Пробувала поєднати ось так в ось такий меланж, і мені подобається. Там є такі більш сірі, ще світло-коричневий відтінок. У мене от з ними я робила меланж, темнішу можна і не додавати. І дуже гарно. Тобто можна зв'язати виріб, а залишки пустити в шкарпетки. Або потрошку брати на шкарпетки, а з залишків потім все поєднати в одне і в'язати ще і виріб. Це, я думаю, мені здається, що це все, про що я хотіла вам розповісти. Кардиганчики показала, шкарпетки показала, ниточки показала, подарунок показала. Дякую, що були зі мною. Буду з вами вже прощатися. Забігайте ще на мої відео, забігайте на ті відео, які ви, можливо, пропустили. І до зустрічі вже в нових відео. Я сподіваюся, що вони будуть, ця зустріч і відео будуть зовсім скоро.